Вітаю, друзі. Брифінг присвячений викриттю чергової серії брехні з боку держави-агресора і рупором цього неправдивого сміття, яке заповнює інформаційний простір, став офіційний представник російської влади, секретар Ради безпеки Росії та вихованець школи КДБ, в минулому керівник ФСБ Росії Микола Патрушев. Патрушев зробив серію заяв, яку поширила російська державна агенція Russia Today на весь світ, яка містить відверті наклепи по відношенню до України та держав-партнерів. Зокрема, Патрушев збрехав, повідомивши, що начебто Сполучені Штати та Великобританія вербують міжнародних терористів для участі у веденні бойових дій на території України. Ця інформація є тотальною маячнею, як і більшість всього, про що повідомляють державні рупори Росії. Так само є фальшивкою заява Патрушева про те, що начебто Україна перетворилася на світовий центр ультраправого екстремізму. Напевно, йому треба озирнутися в самій Росії та подивитися, що себе представляють російські ультраправі, які ідеї вони сповідують. Так само брехнею є інформація про те, що начебто колишня очільниця британського уряду Ліз Трас відправила повідомлення державному секретарю США Блінкену про те, що після вибуху на Північному потоці вона відправила повідомлення: все зроблено, все зроблено. Так повідомляє Патрушев. Як встановили потім міжнародні журналісти-розслідувачі, це повідомлення датовано минулим роком і не має взагалі жодного відношення до подій навколо трубопроводу «Північний потік». Так само брехнею є заяви про те, що начебто Україна створює брудну бомбу. Причому дуже цікаво, що інтенсивність вкидів про брудну бомбу впала в рази. Якщо попередні 2-3 тижні кожного дня цю нісенітницю повторювали рупори пропаганди, зараз її повідомляють десь з інтервалом в раз в 2-3-4 дні. Для того, щоб тримати тему на поверхні, при цьому, як сама російська пропаганда заявила, український режим в лапках відмовився від цих планів після їх викриття з боку Росії. Україна ніколи не готувала жодних брудних бомб. А в цьому випадку ми маємо справу з черговим бажанням знизити рівень підтримки України з боку міжнародних партнерів. Переходимо до інших вкидів, які потребують так само викриття. Зокрема, російський державний канал «Росія-24» відверто перекрутив інформаційне повідомлення після того, як українські збройні сили збили російський вертоліт. І це відео було опубліковано в українських медіа. «Росія-24» опублікувала повідомлення, що начебто це був збитий український вертоліт в районі Костянтинівки. Хоча на відео чітко видно, що це гвинтокрил, який обслуговував збройні сили агресора. Намагаючись підтримати хвилю брехні, російські пропагандисти вдаються до відвертих фальшивок. Зокрема, Соловйов, штатний пропагандист, опублікував начебто обкладинку індійського журналу «Ананда Вакітан», де начебто зображений президент України. Але якщо зайти на архів цього видання індійського, яке справді існує, і спробувати знайти таку обкладинку, то не існує ні такого випуску, ні такої обкладинки. Тобто відверта фальшивка, яка слугує лише підтримці наративу, який намагається поширити російська пропаганда про начебто неонацизм, який панує в Україні. При тому, щоб виправдати цю тезу про неофашизм в Україні, пропагандист Соловйов вже не знає, як викрутити і як пояснити те, чого немає. Этот неонацизм сплелся з ультралібералізмом і приобрел черти ліберал-фашизма, где в перших рядах бойцов за націоналістичні ідеали стоять гомосексуалісти, отрицаючи саму чоловічу сущність. Ну, цей потік свідомості, відверта маячня, вона суперечить навіть елементарній логіці, не кажучи про політологічну думку, про те, що ліберали та фашисти ніколи в принципі не можуть створювати жодних альянсів. Але для російської пропаганди немає значення наукова думка, має значення змішати докупи в одне повідомлення, як можна більше страшних слів для того, щоб російський споживач вірив в ту маячню, яку пропагують в Кремлі. Традиційно російська пропаганда вдається до послуг дискредитованих спікерів-експертів. В ефірі Соловйова вкотре виступає так званий, як вони кажуть, колишній розвідник корпуса морської піхоти США Скотт Ріттер. Якщо почитати про цю людину, ви дізнаєтесь, що він в минулому засуджений за злочини сексуального характеру і навіть відсидів у в'язниці.
те, що такими експертами не гребують, вкотре доводить, що в російській пропаганді зовсім погано з спікерами. Ну і останнє, що знову ж таки звертає на себе увагу, не вперше російські пропагандисти намагаються вигадати свою якусь окрему донбаську ідентичність для того, щоб було легше пояснювати анексію цих територій. В своїх телеграм-каналах вони створили рубрику «Рецепти Донбаса» і вигадали борщ по-донбаски. Таким чином намагаються створити окрему культурну кулінарію. Таким чином, знову ж таки, намагаються нівелювати зусилля України по фіксації борщу саме як нашого культурного спадку. Це все викликає усмішки, але вкотре доводить, що примітив російської пропаганди немає меж. І на цьому традиційно закликаю не вірити брехунам з Росії, а вірити українському телемарафону, українській місцевій владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!